Прошу присідати. Може, ми почнемо роботу у порядку, ну, з приводу чогось. Обласної ради запрошені народні депутати України, керівники обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, голови районних рад, міські голови, голови об'єднаних територіальних громад, керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації, окремих установ, організацій обласного рівня, представники громадськості, мас-медіа. На засіданні у нас сьогодні вперше присутній, дозвольте мені представити нового керівника Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, Щадило Анатолій Антонович. Прошу, Анатолій Антонович, от на своєму місці. Вітаємо. Наш хмельничанин, виходить з Хмельниччини, працював на різних посадах, на Київщині, на Волині, повернувся на Хмельниччину. Розпочнемо роботу з повідомлень відповідно до хронології надходження тих, які надійшли у нас, які необхідно проінформувати. Перше, інформую вас про те, що на моє ім'я надійшла заява нашого колеги Антонюка В'ячеслава Вікторовича, керівника депутатської групи в обласній раді з контролю за станом планування та якістю ремонту автомобільних доріг Хмельницької області про входження до складу зазначеної групи Дячука Миколи Миколаївича. Друге, надійшла заява Бойка Михайла Дмитровича щодо його виходу з політичної партії та депутатської фракції політичної партії Всеукраїнської об'єднання «Батьківщина» в Хмельницькій обласній раді, а також складання повноважень керівника цієї фракції. Значить, надійшло звернення і протокол тут поданий буквально тільки що уповноваженого представника міжфракційної депутатської групи «За рідну землю» Іващука Сергія Петровича. Повідомляємо вас про створення міжфракційної депутатської групи «За рідну землю». До складу міжфракційної депутатської групи «За рідну землю» увійшли наступні депутати обласної ради. Список з 26 чоловік додається, копія протоколу і так далі. Тобто створена нова депутатська група в складі 26 чоловік. Є потреба зачитати прізвище? Значить, ну, є повний протокол, хто виступав, то що, прізвище. Процюк Василь Васильович, Антонюк В'ячеслав Вікторович, Іващук Сергій Петрович, Співак Олександр Михайлович, Білявець Олег Петрович, Фрідман Артур Давидович, Масій Василь Васильович, Овицький Микола Васильович, Перейма Анатолій Анатолійович, Скринчук Олег Леонідович, Завальнюк Юлія Анатолійович, Присяжний Володимир Броніславович, Атаманчук Анатолій Іванович, Зозуля Сергій Володимирович, Кримський Руслан Францевич, Павлюк Петро Миколаївич, Страновський Василь Станіславович, Прокопчук Володимир Олександрович, у нас Володимир Володимирович, наверное, Петльований Руслан Федорович, Олійник Анатолій Антонович, Василик Тетяна Павлівна, Дячук Микола Миколаївич, Мовсісян Грам Македонович, Шебельський Руслан Броніславович, Левицький Олексій Олексійович, Боднар Сергій Борисович. 26 депутатів, нова депутатська група. Шановні колеги, доручаю працівникам апарату обласної ради внести відповідні зміни на офіційному сайті обласної ради та у системі електронного голосування відчин. Продовжуємо. Шановні депутати,
та запрошені. З метою забезпечення організованого і якісного розгляду питань прошу чітко дотримуватися усіх вимог статті 37 регламенту обласної ради, в тому числі висловлюватися обов'язково від мікрофонів, не виступати без дозволу головуючого. Депутат може виступати з одного питання не більше 2 разів. Запрошеним надається слово виключно за рішенням ради. А тепер переходимо до затвердження порядку денного пленарного засідання 27-ї сесії обласної ради. Під час реєстрації вам надано його орієнтовний проект, який включає 54 питання, що розміщені блоками з однотипних питань. Цей орієнтовний порядок денний сформовано вже з врахованими пропозиціями постійних комісій і президії обласної ради. Разом з тим, на офіційному сайті обласної ради відповідно вимог закону України про доступ до публічної інформації за 20 днів до початку роботи постійних комісій було оприлюднено і розглянуто на засіданнях постійних комісій та президії лише 40 питань з наданого вам переліку. Крім того, протягом сесійного процесу було подано ще 3 нових депутатських запити, які включаються до проекту порядку денного відповідно до законодавства та регламенту ради. Тому перелік із зазначених 43 питань, наданого вам при реєстрації орієнтовного проєкту, пропоную прийняти за основу порядку денного пленарного засідання 27-ї сесії. Прошу голосувати. Тобто це за виключенням тих питань, які мають позначки в дужках. За основу 43 питання. Прошу голосувати. За 69. Рішення прийнято. Дякую. Прошу уваги. Продовжуємо. Оскільки ми колегіально вирішили на засіданнях комісії та президії, що питання, які у наданому вам переліку, мають позначки в дужках, оті питання, не дивлячись на їх подання до обласної ради менше, ніж за 20 днів, є актуальними і потребують нагального вирішення і рекомендовані для включення до порядку денного, я поставлю кожну з цих пропозицій на голосування. Отже, приступаємо до уточнення порядку денного. Усі постійні комісії та президії обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання включити питання про встановлення державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» меж зони санітарної охорони Нікішинського родовища питних підземних вод. 5 постійних комісій пропонують включити його, розмістивши перед питанням про надання тонну літ кривин гірничої води. Прошу депутатів визначити щодо включення зазначеного питання до порядку денного нашого засідання, відповідно до озвученої пропозиції. Прошу голосувати. Енергоатом. ХС. За 65. Рішення прийнято. Більшість постійних комісій та президії обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання 27-ї сесії включити питання про погодження акціонерному товариству «Подільський цемент», розширення меж Гуменецької ділянки вапняків Гуменецького родовища та внесення змін до спеціального дозволу на користування надрами. Прошу депутатів визначити щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. За 67. Рішення прийнято. Дякую. Більшість постійних комісій та президії обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання 27-ї сесії включити питання про погодження надання товариству з обмеженою відповідальністю «Надра Альянс» спеціального дозволу на користування надрами. Прошу депутатів визначити щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. Включення до порядку денного. За 59. 3 питання, включення яких до порядку денного щойно підтримані, розміщені у блоці питань щодо надрокористування за номерами 38, 43 і 44. Постійна комісія з питань економічного розвитку, промисловості, підприємництва, енергетики, транспорту та зв'язку та президія обласної ради рекомендують включити до порядку денного пленарного засідання питання про внесення змін програми відновлення та розвитку комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» на 2018-2022 роки. Прошу депутатів визначити щодо включення цього питання до порядку денного нашого засідання. Прошу голосувати.
за 67. Рішення прийнято. В орієнтовному переліку питань вище зазначене питання розміщено під номером 37. Наступне питання стосується звернення депутатів Хмельницької обласної ради до центральних органів влади або їх посадових осіб. Більшість постійних комісій та президії рекомендують включити до переліку питань пленарного засідання питання про підтримку звернення Житомирської обласної ради щодо діяльності та доступності первинної медичної допомоги для сільського населення. Ініціативу нам колеги в Житомирської обласної ради дали. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного. Прошу голосувати. За 65, номер в орієнтовному порядку денному цього питання 48. Більшість постійних комісій на президії обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання включити питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо вирішення проблеми фінансування системи професійно-технічної освіти. Ініціатива депутатів Антонюк, Ящук. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. За 65. Рішення прийнято. Номер питання 49 буде. Більшість постійних комісій та президії обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання включити питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України щодо питань проведення всеукраїнського референдуму щодо можливості продажу сільськогосподарської землі в Україні. Ініціює депутатська фракція аграрної партії в обласній раді. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного нашого засідання. Прошу голосувати. За 68. Рішення прийнято. Дякую. Номер питання 50. Більшість постійних комісій та президія обласної ради рекомендують до порядку денного пленарного засідання включити питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до прем'єр-міністра України щодо проблем нераціонального використання рибних ресурсів, браконьєрства та заборони промислового рибальства на Дністровському водосховищі. Ініціатор звернення – депутат Смаль. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного засідання. Прошу голосувати. За 62. Рішення прийнято. Номер питання 51. Наступна пропозиція. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України щодо розроблення та затвердження порядку передачі земельних ділянок у власність ОСББ та ЖБК. Ініціатор звернення Ляскова Борис Олександрович. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. За 66. Рішення прийнято. Дякую. Номер підтримав питання 52. Наступна пропозиція. На висновок постійної комісії з питань бюджету та фінансів із метою недопущення заборгованості по заробітній платі працівникам Шепетівської та інших лікарень, у яких наявний дефіцит коштів на виплату заробітної плати, обласна рада, державна адміністрація підготувала проект звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України щодо виділення додаткового обсягу медичної субвенції з державного бюджету. Ініціатором звернення взагалі був депутат Дячук Микола Миколаївич. Проект рішення та текст звернення вам надіслано на електронні скриньки. Президія обласної ради підтримала включення цього питання до порядку денного пленарного засідання сесії. Прошу депутатів визначитися щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. За 65.
Рішення прийнято. Дякую. Номер проголосованого питання 53. На засіданні президії обласної ради представниками громадськості Сергієм Дунцем та Володимиром Сосновим від низки громадських організацій Хмельниччини було озвучено відкрите звернення до президента України, голови Верховної Ради України та голови депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», яке ініціатори просять депутатів обласної ради підтримати і яке вам надіслано для ознайомлення на електронні скриньки разом з проєктом рішення. Президія обласної ради на клопотання депутата обласної ради Вишневської Наталії Миколаївни за результатами обговорення питання підтримала пропозиції щодо включення його до порядку денного пленарного засідання. Це заключне питання, 54-те, в розданому вам проєкті порядку денного. Які будуть, колеги, думки щодо включення цього питання до порядку денного? Включити, так? Да? Прошу депутатів, тоді, якщо немає, прошу визнати щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Прошу голосувати. За 54. Питання включено до порядку денного. Шановні колеги, які в депутатів є ще пропозиції щодо порядку денного, питання щодо включення доповнення? Олександр Петрович Савчук, включіть мікрофон, будь ласка. А, то є більше, да? Окей. Ну, вже давайте включимо, включіть запис тоді, Андрій, включіть запис на пропозиції до порядку денного. Бо є значно більше, як одного депутата. Яцков Борис Олександрович, включіть мікрофон. Яцков. Михайло Васильович, до мене вчора буквально звернулася Поліська сільська рада. Звернення стосується дерибану земель Держгеокадастру, який згідно законодавства повинен виставляти землю на аукціон. Вони ділять, як їм заманеться, тому до мене звернулася сесія сільської ради, і я подаю депутатський запит і хочу, щоб його включили в порядок денний як депутат. Як звернення депутатів обласної ради? Ні, це просто як мій депутат. Як ваш депутатський запит? Так. Да, пані. Депутатський запит, є. Задоякова Васильович, включіть мікрофон. Шановний Михайло Васильович, шановні депутати, сьогодні в нас вже стало такою, я би сказав, не дуже доброю традицією, коли спочатку відбуваються депутатські запити, важливі питання, які ми розглядаємо до кінця, і бюджет, але саме головне і звернення, а сьогодні є звернення депутатів обласної ради щодо компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької ГАЕС, що питання стосується землі, що питання фінансування системи професійно-технічної освіти і так далі. Я пропонував, щоб, по-перше, була більша дисципліна і до кінця досиджу депутата. І друге, ці звернення, вважаючи, особливо це зона спостереження, ну і інші звернення, щоб ми їх зразу після депутатських запитів. А вже інші тоді розглядали пізніше. Як перенести вперед, ну це моя пропозиція. Дякую. Дякую, Олександр Петрович. Савчук Олександр Петрович. Шановний Михайло Васильович, шановні депутати, до нас звернулися представники внутрішнього корпусу батальйону «Донбас», які хочуть звернутися до нас, до депутатів обласної ради із зверненням на підтримку шахтарів Львівщини, яке питання пов'язане з торгівлею вугіллям, яке надходить з Російської Федерації. Прошу вас надати слово представнику, який зачитає це звернення, включити до порядку денного і проголосувати на підтримання. Дякую. Шановні колеги, ставлю почергово пропозиції, які прозвучали на голосування, хоча можна було зразу все. Яцков Борис Олександрович, його депутатський запит включити до порядку денного. Прошу голосувати. За 67 підтримано. Дякую.
Наступне питання. Пропозиція депутата Гладенюка Івана Васильовича щодо розміщення депутатських звернень депутатів обласної ради, наших загальних звернень до керівництва України, яке ми звертаємося, розглянути відразу після депутатських запитів одним блоком. Хто за це, прошу голосувати. За 65 підтримано. І пропозиція Савчука, депутата Савчука Олександра Петровича, надати слово для звернення представникам батальйону «Донбас» щодо проблеми, яку піднімають шахтарі Львівщини. Значить, зараз дам слово. Голосуємо за пропозицію Савчука щодо надання слова представникам батальйону «Донбас». Включити в порядок денний, да. Включити в порядок денний, як щоб чи, там просто надати слово для озвучення, да, для озвучення запиту, да. Звернення. За 63 підтримали. Значить, ще раз Гладунюк Іван Васильович, включіть мікрофон. Ну і друге питання після не друге, а по-чесному громадянину, враховуючи питання теж, що в нас ходять, включити зразу після депутатських звернень. Ми далі самі запити. Після запитів чи через перед зверненням? Після запитів. Запити, почесний, а тоді звернення. Да. Хто за пропозицію Івана Васильовича Гладенюка про перенесення ще одного питання після запитів перед зверненням? Прошу голосувати. За 56 рішення прийнято. І ще до мене надійшов лист, я його озвучу, від командира взводу ВК «Донбас». Чи це одне і те саме, що Олександр Петрович? Так? Тобто це то саме. Я вибачаюся, я думаю, Орест хоче окремо щось. Окей. Тоді. Давайте, пропоную затвердити порядок денний пленарного засідання 20-ї сесії обласної ради в цілому з врахуванням проголосованих нами доповнень і пропозицій 4, які прозвучали зараз. Прошу голосувати. Порядок денний в цілому. За 69 порядок денний затверджено. Приступаємо до розгляду порядку денного. Першим для розгляду пропонується питання, що стосується депутатських запитів. На розгляд нині перебуває 51 депутатський запит. Автори 9 з них погоджуються зняти свої депутатські запити з розгляду. А саме, депутат Завальнюк, Скринчук, Присяжний щодо будівництва водогінних мереж Чемеринського району, Скринчук, Присяжний, Завальнюк щодо виділення з обласного бюджету коштів на будівництво водогону в селі Вівся Чемеринського району, Вишневська Наталія Миколаївна щодо виділення коштів на реконструкцію очисних споруд в місті Красилів та Полонне, Савчук Олександр Петрович щодо необхідності підключення осель мешканців СМТ Чемілісів до оптово-оптового кабелю мережі інтернету «Котелеком», Вишневська Наталія Миколаївна щодо ситуації, яка склалася в місті Дунаївці в зв'язку з хімічною обробкою соєвого поля, що називаєш помешканням жителів територіальної громади, Дячук Микола Миколаївна щодо забруднення території міста Шепетівка токсичними відходами Луцького заводу «Утильвторпром», Олійко Віталій Миколаївич щодо перевірки фактів порушення природоохоронного законодавства на території давнього кладовища 18-19 століть місто Калюс Новолушицького району, нині Дістровські береги біля села Рудківці. Пані Олександр Володимирович щодо повернення майна до комунальної власності Хмельницької обласної ради. Та Вишневська Наталія Миколаївна щодо припинення та попередження рейдерського захоплення ТОВ «Ламка Агро». Це оформлено одним рішенням. Шановні колеги,
про зняття з розгляду депутатських запитів вам надсилалось. Питання розглядалось на усіх постійних комісіях та президії обласної ради, які підтримали запропонований проект рішення. Може, є доповнення, може, хтось з колег депутатів ще хоче свій депутатський запит зняти з тих, які були? Немає? Тоді прошу визначити щодо підтримки проекту рішення Ради про зняття депутатських запитів як рішення Ради. Прошу голосувати. За 68. Рішення прийнято. Усі постійні комісії та президії обласної ради підтримали пропозиції депутатів, авторів решти 42 запитів щодо продовження терміну їх розгляду. Враховуючи пропозиції постійних комісій та президії обласної ради, запити, термін розгляду яких пропонується продовжити, також оформлені одним проєктом рішення. Питання номер 2. Про продовження терміну розгляду депутатських запитів проєкт надсилався вам для ознайомлення. Зазначений проєкт рішення включає в себе 42 запити. Є потреба зачитувати всі депутатські запити, які в нас перебувають на контролі? Немає. Тоді, шановні колеги, прошу визначитися щодо підтримки проєкту рішення про продовження терміну розгляду 42 запитів як рішення Ради. Прошу голосувати. За 68. Рішення прийнято. Шановні колеги, до обласної ради під час сесійного періоду надійшло 10 депутатських звернень, які автори просять винести на розгляд та підтримати як депутатські запити. Відповідні проекти рішення разом з текстами звернень були надіслані вам на електронні скриньки для ознайомлення. Всі постійні комісії та президії обласної ради підтримали проекти рішень. Постійна комісія з питань будівництва, житлово-комунального господарства, інвестиційної політики, природокористування та екології рекомендує голові обласної ради проінформувати депутатів, що при подачі до обласної ради депутатських запитів стосовно виділення бюджетних коштів необхідно конкретизувати суми, адреси об'єктів та наявність проектної документації для проведення робіт згідно цього запиту. Я вважаю, що потрібно, навіть не чекаючи там сесії, ми зарані оформляємо відповідні пропозиції врахуванням щойно озвучених рекомендацій постійної комісії і направили відповідне звернення в орган, до повноваження якого входить формування проєкту обласного бюджету, а вже для підсилення і тут. Про, значить, шановні колеги, тоді ми проголосували, так? Депутатський запит. Третє. Про депутатський запит Поворозника Володимира Васильовича щодо виділення з обласного бюджету коштів на капітальний ремонт Великого Роварського ліцею Городоцької міської ради. Володимир Васильович, на виступі не наполягаєте? Шановні колеги, прошу виступити щодо підтримки проєкту рішення як рішення ради. Прошу голосувати. За 68 депутатський запит підтримано. Четверте питання. Про депутатський запит Терлецької Григорії Васильовної щодо виділення з обласного бюджету коштів на будівництво мереж водопостачання по вулиці Молодіжній, село Кошелівка, Красилівського району. Григорія Васильовна, на виступі не наполягаєте? Прошу, колеги, визначити щодо підтримки проекту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За 65 депутатський запит підтримано. П'яте питання. Про депутатський запит Іващука Сергія Петровича щодо виділення коштів для проведення капітального ремонту зовнішніх мереж водопостачання у селі Соснівка Білогірського району. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, молодіжної політики, спорту і туризму, розглянувши цей проєкт, запит, рекомендує Хмельницькій обласній державній адміністрації при формуванні обласного бюджету на 2020 рік передбачити виділення коштів для проведення капітального ремонту зовнішніх мереж водопостачання у селі Соснівка Білогірського району. Висновок спрямовано до обласної державної адміністрації. Сергій Петрович, на виступі не наполягаєте? Шановні колеги, прошу вас щодо підтримки відповідного проєкту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати.
За 69. Депутатський запит підтримано. Шосте питання. Про депутатський запит Івашука Сергія Петровича щодо виділення коштів для проведення капітального ремонту водопроводу в селі Старощани Білогірського району. Сергій Петрович, нема. Прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як рішення Ради. Прошу голосувати. За 68. Депутатський запит підтримано. Сьоме. Про депутатський запит Івашука Сергія Петровича щодо виділення коштів для проведення капітального ремонту системи опалення будівлі Білогірської дитячо-юнацької спортивної школи Білогірської районної ради. Прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як рішення ради. Прошу голосувати. За 63. Депутатський запит підтримано. Восьме питання. Про депутатський запит Івашука Сергія Петровича щодо виділення коштів для придбання та встановлення спортивного ігрового майданчика в селі Юрівка Білогірського району. Прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як рішення Ради. Прошу голосувати. За 63. Депутатський запит підтримано. Дев'яте питання. Про депутатський запит Івашука Сергія Петровича щодо виділення коштів для проведення капітального ремонту водопроводу в селі Кащенці Білогірського району. Прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як і рішення Ради. Прошу голосувати. За 65. Депутатський запит підтримано. Наступне, десяте питання. Про депутатський запит Яцкова Бориса Олександровича щодо сприяння жителям села Радушівка із Ясловського району Хмельницької області Заїці Зінаїді Олександрівні та Заїці Константину Олександровичу в отриманні ними паспортів громадянина України. Борис Олександрович, на виступі наполягаєте? Включіть мікрофон депутату Яцкову Борису Олександровичу. Ситуація наступним чином. Люди, які народилися в Росії, два роки приїхали жити на Україну, це близнюки. Зараз їм по 20 років, мають своїх дітей і вже 4 роки не можуть отримати паспорт. Як таке може бути? Їх ганяють з кабінету в кабінет, поїдьте в Росію, візьміть якісь довідки. Ну, ми повинні переживати за своїх громадян. Я думаю, це не одна ситуація в нас. Тому я наполягав на виступі, щоб ці почули, що буває в нас, на жаль, ще й такі дії. Я думаю, потрібно розібратися з чиновниками, які пускають цих молодих людей по кругу і лишають їх конституційного права бути громадянами України. Дякую. Прохання підтримати. Шановні колеги, я прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як рішення Ради. Прошу голосувати. За 63. Депутатський запит підтримано. 11 питання. Про депутатський запит Гнатюка Миколи Григоровича щодо виділення коштів для придбання уретероремоскопа та електрокінетичного механічного літотриктора для Староконстантинівської центральної районної лікарні. Микола Григорович, на виступі наполягаєте? Прошу визначити щодо підтримки відповідного проекту рішення, як рішення Ради. Прошу голосувати. За 69. Депутатський запит підтримано. 12 питання. Про депутатський запит з Кримського Руслана Францева щодо виділення у 2019 році коштів на капітальний ремонт автошляху на відрізку дороги від села Новоселиця до села Прислуч Полонського району. Чи наполягають на виступі, Руслан Францевич?
Прошу розгляд щодо підтримки відповідного проєкту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За 69, депутатський запит підтримано. Дякую. Значить, ще у нас озвучений був при формуванні порядку денного, коли пропозиції до порядку денного, відразу Яцков Борис Олександрович озвучив наступний депутатський запит Яцкова Бориса Олександровича. Включіть мікрофон, Борис Олександрович ще раз повторить, тому що в мене ще його немає. Включіть мікрофон Яцкова Бориса Олександровича. Я коротко. Відповідно частини першої статті 134 Земельного кодексу України, земельні ділянки державної чи комунальної власності або права на них, оренда, субвенції, в тому числі з розташовані на них об'єктами нерухомого майна державної або комунальної власності, підлягають продажу окремими лотами на конкурентних засадах. Продаж земель ділянок державної або комунальної власності відбувається на аукціонах, але супереч положення чинного законодавства та інтересам громад району, головне управління Держгеокадастру Хмельницької області не забезпечує належним чином добір та формування переліку земельних ділянок, які використовуються для продажу на аукціоні або права, які виставляються для такого продажу. Коротко поясню, значить, не виставляються земельні ділянки на аукціон, а хаотично ручі паї виділяються особах незрозуміло на яких засадах супереч чинного законодавства. Прохання підтримати. Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування депутатський запит Яцкова Бориса Олександровича по земельній ділянці. Прошу голосувати. За 68 депутатський запит підтримано. Шановні колеги, чи є інші пропозиції щодо депутатських запитів? Включіть, будь ласка, запис на озвучування депутатських запитів. Андрій, запис на депутатських запитів. Озвучите я. Включіть, будь ласка, мікрофон Антонюк Вячеслав Вікторович. Наступне. Зеленко Тянемен. Мишко Володимир Васильович. Мишко Володимир Васильович. Володимир Мишко, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу винести на розгляд сесії депутатський запит щодо незаконного самовільного підключення гілки водопостачання питної води для зрошувальної системи фермерських угідь в селі Бобухи Ярмолинецького району. Шановні колеги, я буду зразу ставити на голосування на підтримку депутатських запитів, які будуть озвучити. Голосуємо підтримку депутатського запиту депутата Мішко Володимир Васильович. Прошу голосувати. За 64 депутатський запит підтримано. Включіть мікрофон Семенюк Юрій Іванович. Депутатський запит щодо неналежного розслідування у кримінальному провадженні. У провадженні слідчого відділу Волочиського відділення Національної поліції Городоцького управління Національної поліції Хмельницької області знаходяться матеріали кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 6 лютого 2019 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Карного кодексу України. У вказаному кримінальному провадженні Поліщук Надія Михайлівна являється потерпілою стороною і звернулася до мене зі скаргою на неналежне проведення досудового розслідування. Внаслідок отриманих травм людина випала із маршрутного автобуса, втратила працездатність і є інвалідом. 29 березня начальником слідчого відділу Волочиського управління поліції прийнято рішення про закриття вказаного кримінального провадження. 10 червня
постановою про закриття кримінального провадження постанова скасована як незаконна Волочиським районним судом. З того часу слідчі дії по вказаному кримінальному провадженню фактично не проводяться взагалі, про що свідчить тяганина та порушення розумних строків досудового розслідування. Заходи реагування зі сторони процесуального керівника відсутні. Прошу взяти під особистий контроль хід проведення досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні. Прошу підтримати. Дякую. Ставлю на голосування депутатський запит Семенюк Юрія Івановича, який він тільки що озвучив. Прошу проголосувати. За 66 депутатський запит підтримано. Включіть, будь ласка, мікрофон депутату Бойко Михайлу Дмитровичу. Шановний Михайло Васильович, шановні колеги, мій депутатський запит стосується проблеми фінансування проєкту «Капітальний ремонт зовнішніх стін утеплення Охримовецького НВК у Віньковецькому районі». Зокрема, дана проблема, я вважаю, є, на мою суб'єктивну думку, такою, що надто затягнулася, і оскільки з моменту виготовлення проєктно-кошторисної документації з 2017 року вартість даних робіт значно збільшилася, а проблема залишається відкритою. І проблема в тому, що на сьогоднішній день вже кілька років температурний режим в даному навчальному закладі не відповідає санітарним нормам. Школа є однією із основних у структурі Віньковецького району, і за наслідками чи за результатами ЗНО 2019 в поточному році є другою за Віньковецьким ліцеєм за результатами ЗНО, повторюю. Вартість даних робіт на сьогоднішній день складає 2,2 мільйони, в той час як на 2017 рік вона становила 1,2-1,3 мільйона. Більше того, проєкт оцінювався регіональною комісією і мав всі можливості за результатами оцінки бути профінансованим за кошти Державного фонду регіонального розвитку, але в силу об'єктивних причин фінансування не отримав. В зв'язку з цим я вважаю за необхідне в найближчий час віднайти можливості для фінансування даного проєкту і тим самим забезпечити належні умови навчального процесу для суб'єктів, які залучені до навчального процесу. Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування депутатський запит, який озвучив Михайло Дмитрович Бойко. Прошу підтримати. Голосуємо. За 66 депутатський запит підтримано. І ще один депутатський запит, тільки хто записувався, Микола Миколаївич передав це. Ви озвучите, включіть мікрофон депутату Дячук Микола Миколаївич. І до тих колег, Микола Миколаївич передав вже свій підписний, хто озвучував усно, Мишко, Семенюк, Бойко, Яцков, будь ласка, надайте письмовий в апарат, щоб в нас було зафіксовано. Доброго дня, шановні колеги, шановні Михайло Васильович, президія. До мене, до депутата Хмельницької обласної ради, звертаються жителі міста Шепетівки щодо складної ситуації, яка фактично триває на протязі 5 років. То Шепетівка Енергоінвест, яке забезпечує теплопостачання на житлові будинки, проводить відключення від системи теплопостачання, вже провело відключення від системи теплопостачання близько 25 будинків. Люди обурені, люди переживають за те, що прийде зимовий період і тепла не буде в оселях. Окрім того, дане підприємство заборгувало за інформацією НАК «Нафтогаз України», того, що Шепетівка «Енергоінвест» має борг більше як 78 мільйонів гривень за спожитий раз. У мене прохання, щоб правоохоронні органи провели відповідну перевірку, надали свою правову оцінку та на
направити цей лист ще Хмельницькій обласній державній адміністрації для розгляду та вжиття заходів щодо забезпечення своєчасного початку опалювального періоду 19-20 років в місті Шепетівка. Тому що фактично люди в такому невіданні, вони не розуміють, буде тепло чи не буде, там відбуваються відповідні судові процеси, але я за те, щоб захистити своїх виборців і щоб зупинити відключення від системи теплопостачання та зрозуміти, коли дане підприємство буде проводити повернення тих коштів, які заборгувало для НАК «Нафтогаз». Дякую. Прошу підтримати. Шановні колеги, ставлю на голосування депутатський запит Дячука Миколи Миколайовича. Прошу підтримати. Голосуємо. За 70. Депутатський запит підтримано. Як депутатський запит. Дякую. Переходимо до наступного питання. Наступне питання, згідно нашого порядку денного, який ми затвердили з уточненням, звучить про присвоєння звання почесний громадянин Хмельниччини. Усі постійні комісії та президія обласної ради підтримали запропонований проект рішення. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, молодіжної політики, спорту і туризму рекомендує також впорядкувати нагородну практику в області з розробленням нового положення про відзнаки Хмельницької обласної ради. Пропозицію взяли до уваги, і ми дійсно вважаємо, що вона слушна, пропрацюємо над її реалізацією, на наступній сесії внесемо коригування до цих нагород. Щодо підтримки і пропозиції, ми з подання Сатанівської об'єднаної територіальної громади та трудового колективу «Прогрес» голова обласної ради вніс пропозицію про присвоєння звання почесний громадянин Хмельниччини нашому колезі, людині, яка найдовше і найбільше пропрацювала в цій сесійній залі, тобто в повні всі 7 скликань депутата обласної ради. Ну, якщо брати, то і найдовше, і найбільше має і трудовий стаж, 52 роки успішного здійснення різних керівних посад і так далі, нагороджений за це державними нагородами, також, напевно, що мало хто має подібний перелік нагород і так далі. Значить, крім того, якщо навіть брати наші рейтинги серед громадськості, то це лідер серед тих, хто на попередніх виборах, коли ми обирались до цієї сесійної зали, до обласної ради, то найвищий рейтинг, там більше 80% виборців, які на тому окрузі дебалтувався. Мова йде про Фрідмана Артура Давидовича. Я думаю, що навіть тої інформації, яку я озвучив, достатньо. Можна говорити про цю поважну людину дуже багато. Я вважаю, що всі постійні комісії, президія, всі підтримали цю кандидатуру. І я ставлю питання на голосування і прошу вас підтримати проект рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати. Васильович сидить просто не на своєму місці, зверніть увагу ці речі, Васильович, от так пересідаєте. Карточку можна вставити і там, в той пульт, і голосувати там, де ви сидите. Ну, тобто вона буде працювати також, а то викликає якісь ці. Шановні колеги, за це подання проголосувало 58 депутатів, рішення прийнято. Артур Давидович, вітаємо вас з присвоєнням звання почесний громадянин Хмельниччини. Ну, саму процедуру нагородження, я думаю, ми проведемо вже на наступному пленарному засіданні. Артур Давидович просить слово, будь ласка. То що ви робите? Ви
Шановні колеги, ті, хто не побачив себе в переліку, є проста процедура, що ми не ставили на переголосування, пишуть письмо знову, що в такому-то питанні, яке голосувалось на це, то моя карточка не спрацювала, прошу зарахувати мій голос другу. І в протоколі кінцевому до цих 58 голосів буде додано ті голоси, хто не спрацювала карточка. Артур Дович, прошу. Шановний Михайло Васильович, шановні колеги депутати, шановні присутні, щиро дякую вам за високу оцінку моєї праці. Запевняю вас всіх, що приложу всі можливі і зроблю все можливе і неможливе для того, щоб виправдати вашу високу довіру. Буду ще краще, ще більше працювати на благо нашої прекрасної Хмельниччини. Нехай багатіє і розквітає наша прекрасна область, наша прекрасна держава. Слава Хмельниччині і слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, продовжуючи розгляд питань згідно затвердженого порядку денного, переходжу до питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів, якщо так є. Значить, в нас в попередньому орієнтовному порядку денному це було 46-те питання, шановні колеги, про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Ініціатори звернення – депутати обласної ради Гладуняк Іван Васильович, Лозовий Вадим Миколаївич та Фрідман Артур Давидович. Їх спільний проект рішення і текст звернення вам роздані. Усі постійні комісії та президії обласної ради розглядали і підтримали це звернення. Правда, вони йшли у нас на комісіях як два окремих звернення, а вже на президії за пропозицією депутатів ми їх об'єднали в цілісне звернення. Прошу визначити, що є шановні ініціатори звернення, Іван Васильович, Артур Дович, Вадим Миколаївич, є щось доповнювати. Все визначено, чітко сформульовано. Прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення ради. Прошу голосувати. Депутатське звернення депутатів Хмельницької обласної ради на ініціативу депутатів Гладуняк, Лозовий, Фрідман. Прошу голосувати. За 63. Рішення прийнято. Дякую. 47-е за порядком, тим, який в нас я орієнтую, про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України щодо розроблення та прийняття закону України, яким би регулювалася діяльність у сфері медіації. Ініціатор звернення – депутат обласної ради Брухнова Лілія Степанівна. Всі постійні комісії та президії обласної ради підтримали запропонований проект рішення. Шановні колеги, прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати. За 63. Звернення прийнято. Наступне питання. Про підтримку звернення Житомирської обласної ради щодо якості та доступності первинної медичної допомоги для сільського населення. Питання розглядалося на засіданнях усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали включення до проекту порядку денного пленарного засідання. Зауважень до проекту рішень не було, натомість є лист підтримка обласної державної адміністрації. Прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення ради. Прошу голосувати. За 63. Звернення підтримано. Рішення прийнято. Наступне питання. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо вирішення проблем фінансування системи професійно-технічної освіти. Ініціатори – депутати обласної ради Антонюк Вячеслав Вікторович та Ящук Інна Петрівна. Питання розглядалось на усіх постійних комісіях президії обласної ради, які підтримали включення його до
проекту порядку денного. На засіданні постійних комісій зауважень до проекту не було. На засіданні президії обласної ради було підтримано пропозицію, а саме в абзаці тексту звернення виключити слова «спрямувати усі кошти на фінансування професійно-технічної освіти в обласний бюджет». Автори звернення погодили зазначену пропозицію, тому оновлений текст звернення з проектом рішення вам надано під час реєстрації. Інна Петрівна тримає руку. Інна Петрівна, включіть мікрофон, депутат Ящук. Інна Петрівна, будь ласка. Шановні депутати, хочу прокоментувати звернення, підготовлене з В'ячеславом Антонюком. Справа в тому, що парламент нового скликання зараз відтерміновує розгляд законів, які стосуються реформи освіти. У тому числі відтермінований закон, який пройшов у першому читанні, закон про професійно-технічну освіту. На мою переконливу думку, це потребує термінового втручання, оскільки, перше, ми маємо величезну систему професійно-технічних закладів як в Україні, так зокрема й в області. Ми маємо цикл професій страшенно застарілих, я мовчу про фотографа і асистента комп'ютерщика і таке інше. По-третє, сьогодні професійно-технічні заклади мають колосальні ресурси, земельні та інші. З усім всім треба терміново розібратися. І ще одне. У своєму тексті звернення ми передбачили і наполягаємо на 100% державні субвенції для здобуття учнями професійно-технічних закладів повної загальної освіти. І це ключове у цій позиції. Тому прошу підтримати наше звернення. І, Михайло Васильович, якщо депутати Хмельницької обласної ради підтримують текст нашого звернення, то хотіла би, щоб ми звернулися до інших областей задля того, щоб швидше був розглянутий закон про професійно-технічну освіту і впорядковане дане питання. Дякую за увагу і дякую за підтримку. Дякую, Мартина. Шановні колеги, Антонюк, ви ж там, Вікторович, включіть мікрофон. Шановні колеги, з приводу нашого звернення. Такі навчальні заклади в основному знаходяться на території міста обласного значення, також на території міста Хмельницького. Якщо проаналізувати тих учнів, які навчаються в таких навчальних закладах, то із них процентів 25 знаходяться, які живуть на території міста, а 75 – це учні, які живуть за територією міста Хмельницького. Але фінансування відбувається з бюджету міста Хмельницького. Тому є великий ризик, що невдовзі за якихось кілька років такі заклади зникнуть і замість них будуть стояти багатоповерхівки, але не навчальні заклади. Тому прошу всіх підтримати нас і проголосувати. Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування депутатське звернення. Прошу виявити щодо підтримки оновленого проєкту рішення з цього питання з доповненням, яке сказала Інна Петрівна, щоб направити ці звернення до наших колег у всій обласній раді, щоб мати підтримку від всіх областей. Прошу голосувати. За 64 депутатське звернення підтримано, рішення прийнято. Наступне. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України з питань проведення всеукраїнського референдуму щодо можливості продажу сільськогосподарської землі в Україні. Ініціатором звернення була депутатська фракція Аграрної партії України в Хмельницькій обласній раді. Питання розглядалося на засіданнях усіх постійних комісій на президії обласної ради, які підтримали його включення до проекту порядку денного. На засіданні президії рекомендовано доопрацювати текст звернення. Депутати надали свої пропозиції, що доповнення це зроблено, виконано. Оновлений текст звернення вам надіслано на електронні скриньки. Ні, зараз звучить, чи є щось не це? Є потреба озвучити, зачитати текст звернення. Сергій Петрович, включіть мікрофон Сергію Петровичу Іващуку. Ні, він як ініціатор. Доброго дня, шановні колеги.
хотів сказати, що питання української землі – це, напевно, сьогодні питання номер один. Можна я тоді візьму? Можна тоді Василю питання Павлові буде дзвонити? Питання і чість мікрофон на Василик. Питання номер один не тільки для селян-аграріїв, а й для всіх жителів України, тому що це наша територія, матінка. І це, напевне, найголовніше питання, від долі якого залежить майбутній розвиток України. Тому ми, небайдужі жителі Хмельниччини, хочемо сьогодні донести до президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради нашу позицію. Ми говоримо про те, що безумовно, потрібно сьогодні говорити, як далі розвивати земельні відносини. Але повірте, шановні колеги, так як це зараз робиться, це абсолютно неправильно. От якраз зараз відбувається форум в Києві по земельних питаннях, де нашого жодного колегу, який зараз присутній в обласній раді, не запрошено. Було попередньо зроблено анкетування, де роздавалися анкети по сільських радах. У мене є примірник цієї анкети. І по громадах. Так от запросили тільки голів громад і сільських рад, які висловилися за продаж землі, в тому числі іноземцям. Жодного голову громади, який сказав ні, не запросили. Те ж саме жодного фермера або аграрія середнього бізнесу не запросили, який виступив проти продажу землі на даному етапі розвитку України. Тому ми вважаємо, що тут зараз відбувається маніпуляція. Більше того, сьогодні президент сказав, що буде земля тільки для українців, і українські компанії зможуть тільки купляти. Але власниками українських компаній зможуть бути іноземці. Це називається в народі не вигнав, то виправ. Тому ми хочемо загострити це питання. І я дуже дякую, що на президії наші колеги дали ряд слушних пропозицій. Ми вчора в рамках Асоціації представників фермерів Всеукраїнської аграрної ради, Аграрного союзу обговорили ці пропозиції. І дещо хотіли би, ми роздали оце звернення, доповнити не двома пунктами, а чотирма. Тому, пані Наталя, ваші пункти включені, які ви пропонували, пані Наталя, ви говорите, ваші пункти включені. Якраз я тоді зачитаю тільки резолютивну частину звернення, там, де ми просимо. Ну, перше, президента України терміново ініціювати широке, публічне, суспільне обговорення покрокового запровадження прозорого і цивілізованого обігу земель в інтересах нинішнього і майбутніх поколінь. А тут те, що говорила пані Наталя, у тому числі із залученням держави і громад, як суб'єктів цього обігу, оскільки фактично держава не виключалася з пріоритетом запровадження прозорого продажу прав оренди землі замість ринку. Це перше. Друге, ініціювати проведення всеукраїнського референдуму щодо запровадження в Україні ринку землі сільськогосподарського призначення, тобто в цілому, в тому числі щодо заборони іноземним фізичним і юридичним особам прямо або опосередковано набувати у власність українські землі сільхозпризначення. Третє питання. Провести інвентаризацію всіх земель в Україні, наповнити державний земельний кадастр, створити умови для українських фермерів, аналогічні європейським, для кредитування і підтримки аграріїв. І останнє питання, те, що нас просили колеги Свободи, їхнє слушне зауваження, до врегулювання вищезазначених питань, а також повернення окупованих територій, продовжити мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Час війни торгувати землею не можна. Абсолютно підтримую. Дякую. Дякую, Сергій. Тому, шановні колеги, хто хоче виступити з цього питання, бо я бачу, що є бажаючі, прошу записатись. Є ще якісь доповнення, не? Вишнявська Наталія Миколаївна, включіть мікрофон. Шановні колеги, подивіться на цей, хто там на запис включені. Я думаю, що... Ну, да, Наталія, будь ласка. Я дякую шановним колегам, присутнім на президії, вам, Михайло Васильович, вам, Сергій Петрович, за вашу слушну ініціативу щодо звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України. Так, дійсно було враховано пропозиції мої, пропозиції колег, виступав і Бойко Михайло, Іван Гладуняк, виступав Анатолій зі «Свободи», Панчук. Дійсно було враховано пропозиції. Дійсно було враховано пропозицію щодо проведення інвентаризації, була моя пропозиція. Але були проголосовані ці пропозиції, але Сергій Петрович, пункт перший, резолютивна частина просимо,
Ви врахували не весь, а саме. Президента України просимо терміново ініціювати широке публічне суспільне обговорення покрокового запровадження прозорого цивілізованого обігу земель в інтересах нинішнього майбутніх поколінь, в тому числі залученням держави і громад, як суб'єктів цього обігу з пріоритетом запровадження прозорого продажу прав оренди землі замість ринку землі. Ви врахували. Але ви не врахували наступний пункт. Де ми проголосували і просили вас записати у зверненні наступне. Кожен приватний власник землі, який хоче позбутися земельної ділянки, має гарантовану і забезпечену державою можливість продати, передати її державі чи територіальній громаді і отримати на руки її грошову вартість. Окрім того, ви не врахували пропозицію, вам не сподобалося слово «банк», але я перепрошую, це юридичний термін, є Державний земельний банк. І в пункті 3 резолютивної частини ви просите провести інвентаризацію земель, всіх земель в Україні, так, врахували це, але далі, наповнити державний земельний кадастр. Чудово, але земельний державний кадастр і державний земельний банк – це два різних юридичних терміни. Тому я прошу, шановні колеги, все-таки ті зміни, які були опрацьовані, ми довго над ними працювали, ми їх обговорювали, все-таки врахувати у даний текст звернення. Я хочу нагадати, що майбутнє нашого народу і нашої держави буде забезпечено, якщо в Конституції України буде дотримуватися те, що записано в Конституції України. Там буде записано, що земля в Україні є невід'ємною власністю всіх громадян України. Я в руках тримаю Конституцію, статтю 13. Хочу вам нагадати, що земля і надра, атмосферне повітря, водні і інші природні ресурси, які знаходяться в межах територіальної України, її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктом права власності українського народу. І сьогодні вимагати лише, що робить тепер президент, паралельно відбуваються заходи в Києві, і що було попередньо в вашому зверненні, виключно заперечення продажу землі в руки іноземців, це є популізмом. Бо виходить так, що іноземцям продавати не можна, а решті можна. Я не хочу, щоб ми займалися популістичними речами, щоб ми робили на цьому акценти. І дуже добре, що ми це зробили, усвідомили і внесли зміни до цього звернення. Але я прошу мати повагу і внести всі ті зміни у ті редакції, які були проголосовані. Я сподіваюся, якщо є потреба, нехай продовжиться обговорення. В іншому випадку фракція «За конкретні справи» не буде голосувати за дане звернення, тому що ми маємо максимально забезпечити безпеку народу України, якому інтереси яких ми представляємо. І в нас є слуги народу, які говорять про те, що вони служать народу, там десь рабством попахає, то нехай вони служать і виконують сьогодні Конституцію України. Дякую. Шановні колеги, у нас декілька ще... Зараз, Сергій Петрович, я просто хочу уточнити Коваль, Панчук, Лебединський, Терецька. Все, я... Все. Включіть, Сергій Петрович хоче, ну, як ініціатор, коментар, а Анатолій Анатолійович бачу. Пане, я дякую вам за ваші пропозиції, але ніхто впали, просто ви їх написали словами більш чіткіше. В числі із залученням держави і громад, як суб'єктів цього обігу. Це й означатиме, що держава і... громада матимуть також право викупляти, тобто пріоритетне право. Тому ми взяли три рядочки ваших, а сформулювали одним реченням, для того, щоб воно було чіткіше. І в пункті наступному, там, де ви говорите про державний земельний банк, ми це формулюємо аналогічно європейським для кредитування підтримки аграріїв. Тобто аналогічно це означає, дивіться, європейські аграрії сьогодні кредитуються під 1-2% для... з купівлі землі. Українські аграрії сьогодні кредитуються під 20%. Тому якщо навіть буде створений земельний банк, але в ньому кредитна ставка буде 20% державний, вона нічого не допоможе. Тому ми, от Петро Миколаївич вчора теж сказав, що ми це узагальнили і якраз умови аналогічні кредитування європейським поставлять нас в рівні можливості. І це означатиме, ми говоримо більш, ну, скажімо, чіткіше, ви більш, скажімо, обширніше. Але суть питання одна й та сама. Дякую. Панчук Анатолій Анатолійович, включіть мікрофон голові фракції. Пане
фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук. Зважаючи на актуальність проблеми і на заяви теперішньої влади, що вони до 1 жовтня планують внести закон про обіг земель сільськогосподарського призначення в Раду, а до 1 грудня вони вже хочуть його прийняти, то ми пропонуємо все ж таки підтримати дане звернення, незважаючи на те, що в кожної політичної партії є своє бачення і своя програма щодо обігу земель. Але, зважаючи на те, що все-таки правки враховано, так само питання щодо обігу земель виноситься на референдум, але просто виокремлюється одна з пропозицій щодо купівлі іноземцями. Ми розуміємо, що все решта теж буде враховано на цьому референдумі. А попередньо перед референдумом тут стоїть першим пунктом широке громадське обговорення. Ну, тобто, щоб не забалакувати цю тему, пропонуємо все-таки підтримати дане звернення, зважаючи на актуальність проблем. Дякую. Дякую, Дмитро Олексійович. Шановні колеги, хто хоче? Вадим Миколаївич, назови, включіть. Того, щоб не було суперечок і була єдина думка з цього питання, все-таки допрацювати текст. І зараз Сергій Петрович, Наталя і, наприклад, там, від «Свободи» чи від кожної фракції взяти по представнику і просто допрацювати, щоб у нас не було на цьому питанні, скажімо, ніяких загорток. Дякую. Прийнято, ну а добре. Вже зрозумів, дякую. Перейма, Антон Анатолійович, включіть мікрофон. Перейма. Шановні колеги, стоїть питання, сьогодні ми не розробляємо питання, кому продати чи не продати землю. 1 жовтня вже буде пізно. Сьогодні потрібно припинити зняття мораторію на землю, а потім будемо механізми розробляти, що робити далі і як нам працювати. Я думаю, що це не остання сьогодні сесія, на якій буде це питання виноситися і ці питання закриватися. Фракція «Батьківщина», я можу, маю дозвіл від фракції, підтримує це звернення до президента. 1 жовтня пізно буде вже. Поки ми будемо зараз обговорювати, то буде пізно. Ми ж нічого такого не приймаємо. Дякую. Окей, дякую, Андрій Анатолійович. Гладуняк Іван Васильович. Шановний Михайло Васильович, шановні колеги, я вдячний, що майже все враховано. Я підтримую Анатолія Анатолійовича, який сказав, що нам необхідно його підтримати, допрацювати. Але я хотів би додати ще один пункт. Враховуючи важливість питання не тільки в нашій області, а в Україні, додати один пункт, що звернутися до обласних рад інших областей, мається на увазі, щоб вони розглянули, як ми сьогодні Житомирські звернення розглядаємо, і щоб інші обласні ради включили на червоне сесії як порядок денний це питання і розглянули, підтримували нашу пропозицію. Окей, шановні колеги, в мене є пропозиція такого порядку. Узагальнюючи все, у нас є надрукований текст, який ми проголосуємо зараз за основу, і група, яка скоригує і так далі, представники від кожної фракції зараз вийдуть на 10 хвилин, уточнять, допрацюють оці пункти, і ми потім, якщо потреба, ми за основу і з врахуванням, щоб ми дійсно врахували чітко позицію. Від того, що ми напишемо цілий законопроект, не треба фантазувати, ми ключові речі, які ми, щоб ми надіслали дійсно от до обласних рад, щоб ми повели звернення, що це важливість і так далі, але щоб акценти не розмити, ми важливість цього просто підтримуємо, бо розмили акцент. Юрій Валентинович Смаль, ще дайте слово і переходимо до голосування. З приводу голосування. Смаль. Юрій Смаль, «Свобода», Хмельницький. Дивіться, враховуючи важливість даного питання, щоб ми не робили це так поспіхом, є пропозиція наступна. В нас по порядку денному, подальшому йдуть дуже важливі питання. І навіть якщо члени робочої групи вийдуть, тобто ну, буде не повністю відображати позицію фракції по тим чи іншим питанням. Тому фракція просить оголосити перерву на 10 хвилин до опрацювання цього документу. Тоді повернемося вже з повним текстом представників зацікавлених, які є від фракції. Давайте тоді повернемося і з готовим текстом проголосуємо все. Фракція просить на 10 хвилин перерву.
Юрій Андрійович, зразу реакція на цей. Тобто я все-таки, щоб ми розуміли, що те, що друковано, ми приймаємо за основу, голосуємо зараз. У нас за 30 хвилин просто перерва. Ми ще два питання розглянемо і вернемось до цього питання, проголосуємо головний текст. І не перериваємо, і не тратимо час. Приймається? За основу, допрацюємо в обідній перерві, і після перерви зразу проголосуємо. Окей? Шановні колеги, ставлю на голосування звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України з питань проведення всеукраїнського референдуму на вживу про землі за основу з постановкою, ми проговорили вже, але оновлений текст ми проголосуємо першим питанням після перерви. Приймається? Ну, просто щоб у нас був текст, який правити. Я мова йде. Не голосуються такі питання за основу, але просто щоб нас оцей, що не мають викинути ці пункти, не можна. Ми додаємо тільки інші. То тому Смаль хоче уточнення. Прошу. Михайло Васильович, дивіться, ну давайте тоді, щоб нам дали роз'яснення регламентна комісія, оскільки ми хочемо, щоб це таке дуже важливе питання мало юридичну чистоту. Як нам юридично правильно це зараз в сесійній залі все провести? Оскільки ну, воно якось нелогічно викликає, ми переходимо до наступних питань порядку денного, а потім повертаємося знов там з якимись доповненнями і так далі. Давайте хай нам регламентна комісія скаже, як нам вправді чи юристи наш... Юристи, дякую. Віталій Сергій Віталійович. Можемо ми проголосувати за основу, допрацюємо обідню перерву і потім це питання проголосувати з уточненням. Ну, чіткої відповіді на це питання немає, тобто ви можете взяти за основу і самі визначити механізм, яким чином ви будете вносити відповідні правки і кінцевий результат даного звернення. Або ж такий варіант, як Михайло Васильович запропонував, що зараз за основу, потім, коли обідня перерва, ви його доопрацюєте, потім в цілому проголосуєте, або якусь робочу групу. Але ви просто розтягуєте сам розгляд даного питання і сесії в цій. І інші питання. Тому цей варіант, який Михайло Васильович запропонував, він є найбільш об'єктивніший, тому що у вас є ціла година, і ви можете цілу годину пропрацювати. За 10 хвилин ви не встигнете дійти до консенсусу щодо остаточного варіанту проекту рішення. Сергій Віталійович, дякую за коментар, за роз'яснення. Тобто, повертаюсь за основу питання звернення з допрацюванням під час обідньої перерви і повертаємось до нього, як до першого питання. Прошу голосувати. За основу звернення. Текст звернення означає, що з тексту цього звернення не віднімаються пункти. Можуть тільки додаватись ті, які виникли пропозиції. Ми тоді кожен можемо напрацьовувати просувати. За основу прийнято і прошу визначити чітко і зараз назвати. Я просто так беру його в честь. Іващук, як вони були початковими ініціаторами, Сергій Петровичу підійти початку перерви від кожної фракції представнику до Сергія Петровича і 203-я буде відкрита для того, що чи тут в апараті з участю юристів Сергій Віталійович і апарат прийняти участь в цьому для того, щоб зафіксувати всі пропозиції, які напрацює кінцевий і дати кінцевий текст. Дякую, колеги. Так, наступне про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до прем'єр-міністра України щодо проблем національного використання рибних ресурсів браконьєрства та заборони промислового рибальства на Дністровському водосховищі. Ініціатор звернення депутат Смаль Юрій Антинович. Питання розглядалось на усіх засіданнях постійних комісій на президії обласної ради, які підтримали включення його до порядку денного. Зауважень до проекту не було. Юрій Антинович, наполягаєте на слові? Включіть мікрофон Смаль Юрій Антинович. Ну, шановні депутати і президія, дивіться, важливе питання, оскільки Дністровське водосховище є проблемою не тільки Хмельниччини, Чернівецької області і так далі, ну і всієї України. Промисловий вилов, на який було введено мораторій в 2016 році на 3 роки, він якби дав можливість відновитися водним біоресурсам в даній водоймі. Ну, зараз туди, хто їздив, знає, що переважно дуже багато людей, не тільки з Хмельницької області, зі всієї України, іноземці зараз там є. Одним з видів є любительське рибальство. Зараз, по відомостям громадських організацій, в першу чергу, за час даного мораторію значно збільшилось
збільшилась кількість риби, молоді і так далі, і так далі. Тобто, дуже важливе питання. На сьогоднішній момент держава не в силах проконтролювати промисловий вилов, оскільки сам вилов є по своїй суті дуже корупційним, і він, ну, якби не потрібен нам, принаймні на тих 3 роки, які ми просимо, щоб продовжити мораторію, оскільки ми не, держава не в змозі проконтролювати даний промисловий вилов. Так що прошу вас підтримати, дякую за увагу. Шановні колеги, ставлю на голосування і прошу визначитися щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати. Депутатське звернення на ініціативу депутата Смоля. За 65. Звернення підтримано, рішення прийнято. Наступне питання. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України щодо розроблення та затвердження порядку передачі земельних ділянок у власність ОСББ та житлово-будівельних комплексів. Ініціатор звернення – депутат обласної ради Ясков Борис Олександрович. Питання розглядалось на засіданнях усіх постійних комісій президії обласної ради, які підтримали включення до проекту порядку денного пленарного засідання. Зауважень до проекту рішення не було. Борис Олександрович, наполягаєте? Нема. Так? Доповнити. Ну, давайте. Включіть мікрофон Яцького Бориса Олександровича. Суть цього звернення – то, що власники квартир, які утворили ОСББ, не можуть зараз оформити право власності на земельну ділянку під їхнім багатоквартирним житловим будинком. Згідно земельного кодексу, земля переходить безоплатно у власність ОСББ чи житлово-будівельних кооперативів на порядку, встановленим Кабінетом міністрів. Порядку встановлено вже немає років 3, тому на місцях голови міських рад, голови об'єднаних територіальних громад фантазують і змушують брати в оренду. Це я рахую незаконним, і ця проблема, як вияснилось, не тільки Хмельницької області, а всієї України. Тому прохання, Михайло Васильович, ще додати пунктом, звернутися до всіх обласних рад України, щоб вони також підтримали чи виробили свої звернення до Кабінету міністрів України. Я особисто 3 рази надсилав депутатське звернення в Кабінет міністрів, на який не отримав жодної відповіді. Ні да, ні ні. Тому прошу підтримати дане звернення як звернення сесії Хмельницької обласної ради. Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування і прошу визначити до підтримки проекту рішення з цього питання як рішення ради з доповненням, яке надав сам ініціатор, тобто з направленням цього звернення також до наших колег в обласній раді. Прошу голосувати. За 62. Рішення прийнято. Депутатське звернення підтримано. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України щодо виділення додаткового обсягу медичної субвенції з державного бюджету. Ініціювала це звернення постійна комісія з питань бюджету на пропозицію депутата обласної ради Дячука Миколи Миколаєвича. На висновок зазначеної комісії підготувала і надали на засідання президії обласної ради це питання департаменту фінансів охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проект рішення разом з текстом звернення було направлено вам на електронну адресу. Питання розглядалося на засіданнях президії, яка рекомендує підтримати зазначений проект рішення. Чи наполягаєте представники бюджетної комісії чи Микола Миколаївич на виступі? Є потреба? Є потреба? Дячук Микола Миколаївич, включіть мікрофон. Дячук, включіть мікрофон. Андрій, картка. Микола Миколаївич, у вас картка витягнута, ваш мікрофон не спрацює. І нажміть синю. Окей. Щось у нас з системою перед. Дячук Микола Миколаївич. Ну,
те, що ви покинули. Включіть Фрідману чи Гладуняку. Шановні депутати, шановний Михайло Васильович, шановна президія, дана проблема щодо дефіциту у виплаті, у дефіциту коштів на потреби погашення заборгованості по заробітній платі, фактично вона не є тільки в Шепетівці, також є в Нітішині. Початок цієї проблеми виник з 2015 року, коли «Укрзалізниця» передала на баланси місцевих бюджетів лікарні, і на даний час в Нітішині, в Шепетівці є дефіцит, є заборгованість по заробітній платі. Медики вторинного рівня, вони не можуть отримати вже на протязі 2 місяців заробітну плату, утворилася заборгованість. Ми працювали спільно з головами об'єднаних територіальних громад, голова Шепетівської районної ради, голова Шепетівської районної державної адміністрації. Я вдячний особисто Михайлу Васильовичу Загородньому, попереднім керівникам обласної адміністрації Сергію Адамовичу Понюшкевичу, в тому, що ми протягом років знаходили кошти і допомагали у таких нагальних потребах. Але якщо є дефіцит у медичній субвенції, у нас є свій бюджет місцевий, ми маємо його розподіляти на свої потреби. Хай держава, така пропозиція, виділяє кошти в повному обсязі і вирішує, хай держава виділяє медичну субвенцію в повному обсязі, яка для нас вкрайні необхідна. У мене прохання підтримати дане спільне таке депутатське звернення, тому що воно є нагальне, потрібне, і медики не повинні мати заборгованість. Тому що, бачите, як виходить, за рахунок реформи, яку здійснила Супрун, да, ми маємо первинну медицину. Там є вищий рівень заробітних плат, там є стабільна виплата. А те, що стосується вторинного рівня, сьогодні нижчий рівень заробітних плат, і саме головне, що люди вчасно не можуть отримати цю заробітну плату. Я прошу підтримати звернення, тому що потрібно медицину нам зберегти, тому що кількість людей не стає здоровіше, а вона стає, люди в нас більш хворіють і потребують медично кваліфікованого. Шановні колеги, прошу виголосувати щодо підтримки проекту рішення з цього питання, як рішення Ради. Прошу голосувати. За 65, звернення підтримано, рішення прийнято. Наступне питання. Про підтримку звернення громадських організацій області до Президента України, Голови Верховної Ради України та голови депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» у Верховній Раді. На засіданні було вирішено, що у разі потреби виступатиме з цього приводу один з депутатів. Депутат Вишневська тоді підтримала це на президії. Чи є інші бажаючі виступити? Ми проголосували, що надати слово і включити це питання, надати слово громадськості. Є потреба, шановні колеги? Є представники громадськості, ті, що ініціювали? Будь ласка, тоді прошу до мікрофона представник громадськості. Включення питання до порядку денного. Або Наталя, так, які будуть пропозиції щодо того, хто з цього питання виступить? Ми не маємо цього. Щоб надати слово. Хто за те, щоб надати слово громадськості? Прошу проголосувати. Хто за те, щоб надати слово громадськості, озвучити їх звернення? Голосуємо. За 56. Прошу представник громадськості до мікрофона. Сергій Дунець. Сергій Дунець. Є такий? Будь ласка, прошу, пане Сергій. Оцей теж є. Та не треба нам два. Чи хто там від вас? Кого ви визначили? Тут Вадим Миколаївна весь список принесла. Я ж. Да, будь ласка. Є Соснов, то ні, зараз виступає Дунець Сергій, так? Ви будете. Все, достатньо. Ми одне слово. Дякую.
Шановний головуючий, шановні депутати, ми є представниками 189 округу. Я голова громадської організації «Європейська співпраця». Також присутній є представник з Нетішина, в якої є підписи більше майже 10 також громадських організацій. Ми просимо вас підтримати наше звернення стосовно ганебної поведінки нашої депутата від 189 округу Копанчук Олени, яка 28 липня підписала меморандум щодо того, якщо вона буде спіймана на кнопкодавстві, вона складе мандат. Згідно регламенту, особисто має бути тільки особисте голосування. Згідно регламенту, верніше, Верховної Ради, має бути особисте голосування. Також це є порушення Конституції. І ми звертаємося до вас. Також є от присутні представники округу, і навіть з міста Хмельницького виявилися бажаючі прийти на цю сесію. Просимо підтримати наше звернення до голови Верховної Ради, до президента України і до голови фракції. Шановні колеги, є якісь запитання до представників ради? Немає. Тоді ставлю сам текст звернення, прошу зачитати. Якщо... Є потреба зачитати чи що таке? Нема потреби. Все, окей. Шановні колеги, вам же ж те, що було громадськістю, що громадськість нам надала, то звернення після президії було розіслано, і у вас ці тексти звернення від громадськості на електронних скриньках було. Ви їх всіх бачили. Тобто ми просто зараз озвучуємо, говоримо про нові. Які є пропозиції? Ставимо на голосування це? Ми проголосували, тобто представник громадськості від громадської організації одна людина. Якщо то нам треба ставити ще один представник громадськості. Не одне. Ставимо тоді на голосування. Значить, щодо підтримки звернення громадськості, підтримати проєкт рішення з цього питання як рішення ради, звернення депутатів обласної ради до президента України, голови Верховної Ради України та голови депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» у Верховній Раді. Прошу визначити щодо підтримки проєкту. Голосуємо. Є все-таки потреба зачитати, я так розумію. Текст звернення ми ж всім розіслали, так, Антон Володимирович? Текст звернення розіслали. Ну, на електронних поштах після президії розіслали. Коли ми його заслухали на президії, хто був на президії, ми його заслухали там і далі розсунули. Ні, немає. Є. Ми так голосуємо. Я поставив на голосування. Голосуємо. За 41 рішення не прийнято. Поіменно. І, будь ласка, ЗМІ, зафіксуйте, будь ласка, хто з депутатів обласної ради за те, щоб було кнопкодавство в Верховній Раді. Я прошу це так само контролювати до цієї інформації. Є пропозиція, поступила пропозиція озвучити, дати нас громадськість, друга людина, яка просилась нас від громадськості, це Сосновий Володимир Володимирович, він хотів якраз і зачитати це звернення, але ми йому не надали вже слова. Тобто, але звернення... Я розумію. Я доношу вам до мене. Шановні колеги, хто за те, щоб повернутися до розгляду цього питання? Повернення до розгляду. А тоді будемо допрацьовувати процедуру, як ми працюємо. Повернення до розгляду. Хто за те, щоб повернутися до розгляду? Хто за те, щоб повернутися до розгляду? Голосуємо. Включіть голосування. По цьому зверненню.
За 41. За 41. Шановні колеги, наступне питання порядку денного, яке ми з вами проголосували. Одне слово, секунду. Шановні колеги, Андрій, значить, шановні колеги, Михайло Васильович, у мене не спрацювало кнопка. Добре, я це бачу і чую. Добре. Шановні колеги, в декількох депутатів не спрацювали кнопки, не спрацювали цей... Про повернення до голосування по цьому питанню ставлю на голосування. Ну, я особисто теж голосував у мене. Андрій, уважно, що там з пультом у нас, а то щось у нас дивна ситуація. Повернення до голосування по питанню звернення, підтримку звернення громадської організації ДБЗ. Повернення до питання. Прошу включити голосування. Голосуємо. Тільки в нас голосуємо. Повернення до голосування. Повернення до розгляду питання, я вибачаюся. Шановні колеги, представники громадськості мають бажання виступити, і ми їм не дали... Почекайте. Наталя Миколаївна, ви не ведете сесію. Представники громадськості хотіли зачитати. Ну, є депутат, який хоче зачитати. Чи хтось ще з процедури хоче? Олександр Васильович хоче з питань процедури. Прошу, включіть мікрофон Драгана з питань процедури. Поки ми напрацюємо, бо ми повертаємось. Драгана Олександр Васильович, будь ласка. Дякую. Я не з питань процедури, я з питань відповідальності. Шановні колеги з найбільшої нашої фракції в нашій сесійній залі, ми з вами на президії домовилися, що хтось з депутатів сформулює це як звернення депутатів, і нам розійшлють тексти. Щойно ми з колегами переглянули скриньку, текстів жодних немає, і тексту від депутата не зареєстровано. У нас тисячі громадських організацій з різними історіями і з різними статутними видами діяльності. Це би було сьогодні набагато переконливіше, якби ви, пані Наталія, яка так емоційно виступали на президії з цього питання, як депутат, підготували сьогодні текст звернення. Апарат Ради розіслав нам його змістовну частину до сесії. Ми би мали предмет обговорення на фракції перед засіданням сесії і мали би предмет сьогодні голосування. На превеликий жаль, Михайло Васильович. Ви виступаєте. Ми констатуємо сьогодні факт просто безвідповідального відношення і констатуємо факт, що люди, які декларують, невідповідально відносяться до нас з вами, до колег, і сьогодні створюють чи свідомо, чи просто без відповідальності провокативні ситуації, і зараз проткнуться докори і закиди один другому. Тому або ви це оформляєте так, як належить, або просто не підставляйте своїх колег. Дякую. Значить, шановні колеги, ми повернулися до голосування, до роботи по цьому питанню. Значить, будь ласка, депутат Вишневська Наталія Миколаївна, включіть мікрофон. Дивіться, я звертаюся, репліка до колеги Драгана. Можливо, ви перевірте, будь ласка, свою електронну пошту. Вчора я... Ні, я завершую свою думку, Вадим Миколайович. Вчора з електронної пошти обласної ради було надіслано ввечері проект рішення про підтримку проекту звернення громадськості, а сам текст звернення було надано в PDF-ному файлі. Я не працівник обласної ради, я не можу говорити за всіх, але те, що щойно... По суті звернення. Якщо ми дійсно говорили про те, що депутата, якого обере громадськість, або хтось виявить бажання зачитати дане звернення,
то воно буде зачитано. Оскільки я розумію, я ще раз звертаюся, я не веду сесію Михайло Васильович, але, можливо, хтось з депутатів з інших фракцій хоче зачитати дане звернення. Бажаючих, я так розумію, немає. Я не хочу, аби фракцію за конкретні справи звинувачували в політиканстві і популізмі. Повірте, фракція «Конкретні справи» на президії, це була моя позиція. Це була моя позиція, і тому... Ми не вернулися до розгляду історії, розгляду питань на сесії. Ми зараз говоримо ні про регламент, ні про що не говоримо. Ми так говоримо. Вам надано слово для озвучки приватки по цьому питанню. Крапка. І тільки це. Маю честь озвучити звернення громадськості Хмельницької області, інтереси яких ми разом з вами представляємо. Добре. Звернення президенту України Зеленському, голові Верховної Ради України Разумкову, голові депутатської фракції «Слуга народу» Арахамію. Я перепрошую, наголос не знаю. Звернення. Ми, депутати Хмельницької обласної ради, разом з представниками громадськості Хмельницької області, місцевих органів влади, журналістів та мешканців Хмельницької області звертаємось до вас з приводу неприпустимого ганебного факту кнопкодавства в українському парламенті, вчиненого депутатами від фракції «Слуга народу» Сергієм Литвиненком та Оленою Копанчук. Особисте голосування регламентоване Конституцією України, стаття 84, голосування на засіданнях Верховної Ради України здійснюється народним депутатом України особисто. Присутність і особиста участь народного депутата в засіданнях Верховної Ради України не є питанням вільного рішення народного обранця, а відповідно до пункту 3 першої частини 24 статті Закону про статус народного депутата від 17.11.92 року номер є його обов'язком. У відповідності до статті 37 Регламенту Верховної Ради України, затвердженого Законом України, народні депутати зобов'язуються особисто реєструватися для участі в засіданнях парламенту, брати участь у голосуванні і робити це особисто. Крім того, в рішенні Європейського суду з прав людини по справі Олександр Волков проти України від 9.1.13 року зазначено, що голосування у Верховну Раду України з порушенням встановленої процедури суперечить нормам Ради Європи. На жаль, на сьогодні чинним законодавством не передбачено відповідальності за використання картки іншого народного депутата, в тому числі й дубліката, при реєстрації та голосуванні за допомогою електронної системи голосування за чужою карткою, а також за несанкціоноване втручання в роботу електронної системи голосування Верховної Ради України та видачу дубліката картки для голосування без згоди на те народного депутата. Втім, хочемо нагадати, що кандидати в народні депутати від партії «Слуга народу» 28 червня підписали меморандум, який передбачає зобов'язання кандидатів бути присутнім на всіх пленарних засіданнях Верховної Ради України, засіданнях комітетів і комісій, крім випадків, коли це неможливо з поважних причин, дотримуватися регламенту Верховної Ради, голосувати особисто, не передавати і не приймати від колег з фракції картку для голосування, підтримувати всі законопроекти, передбачені передвиборчою програмою партії «Слуга народу», бути гідними звання народного депутата, не допускаючи поведінки, яка може викликати суспільний осуд. Також меморандум передбачає зобов'язання добровільно скласти депутатські повноваження в разі порушення ключових принципів партії, положень меморандуму, відмови голосувати за законопроекти виходу з фракції і рішення фракції про виключення. Мешканці Хмельницької області обрали Олену Копанчук як представника інтересів нашого регіону в парламенті. Натомість вона з перших днів роботи у Верховній Раді дискредитувала себе неперсональним голосуванням. Вважаємо, що Олена Копанчук більше не гідна представляти інтереси мешканців округу та має скласти мандат народного депутата України. Просимо президента України як гаранта Конституції України, який наділений правом законодавчої ініціативи, вжити реальних та дієвих заходів з викорінення такого ганебного явища, як неперсональне голосування народними депутатами в парламенті під час проходження пленарних засідань, шляхом ініціювання процедури внесення змін до Конституції України та інших пов'язаних законодавчих актів України в частині доповнення частини 2 статті 81 Конституції новою підставою для дострокового припинення повноважень способом та будь-якою особою факту неперсонального голосування народним депутатом під час пленарного засідання.
Голову ж Верховної Ради України вжити заходів, що не допустять технічної можливості неперсонального голосування, фіксуватимуть процес голосування народних депутатів технічними засобами із можливістю перегляду цих записів громадянами України у вільному доступі на сайті Верховної Ради України. А голову депутатської фракції «Слуга народу» вплинути на народного депутата Олену Купанчук в питанні виконання зобов'язань, зафіксованих меморандумом від 28 червня 2019 року, який передбачає голосувати особисто, не передавати і не приймати від колег з фракції картки для голосування та зобов'язання добровільно скласти депутатські повноваження в разі порушення ключових принципів партії, положень меморандуму. З повагою, депутати Хмельницької обласної ради. Шановні колеги, ми на президії обласної ради дійсно заслухали пропозицію і звернення громадськості і домовились про те, що хтось, один з депутатів, підтримує це депутатське звернення, його доопрацює і подасть як депутатське звернення та рішення обласної ради по цьому депутатському зверненні. Насправді, ми почули зараз від Наталії Миколаївни текст депутатського звернення, але дійсно цей текст, я просто, що колеги, ті, що шукали їх на електронних скриньках, тобто ми надсилали тільки відкрите звернення громадськості. Ми не надсилали на електронні скриньки вам, депутати, тексту, який зараз озвучила Наталія Миколаївна. Якщо до тексту того, який озвучила Наталія Миколаївна, якісь є пропозиції, доповнення, ми вже говорили про одне звернення, ми можемо точно також допрацювати це звернення, яке озвучила депутат Вишневська, і проголосувати його разом. Ми вже одне звернення, ми будемо по землі, і так само тут, щоб не виникало, слухайте мене уважно, ті, хто зараз буде давати пропозиції, да? І врахуємо всі пропозиції, зауваження, і проголосуємо з цим текстом. Приймається така пропозиція? Приймається, зразу після мене. Тому що потрібен цей текст, Наталія Миколаївна, зараз текст, щоб оцей він був, і кінцеві роздати. Бо дійсно ми розсилали звернення громадськості, а не вже уточний текст, який ми приймаємо як звернення від депутатів. Тобто тут Олександр Васильович слушне зауваження, правильно? Я так, приймається. Тобто допрацюємо, проголосуємо після сесії. Зараз не ставлю на голосування. Після перерви зразу. Значить, і наступне у нас ще одне питання по зверненнях, які поступили у нас від громадськості. Я прошу, ми проголосували на пропозицію депутата Савчука надати представнику батальйону «Донбас» Слободян Орест Миколаївич, командир взводу «Донбас». Орест Миколаївич, ви є ще в залі? Орест Миколаївич, прошу вас на трибуну. І переходимо до розгляду наступного питання. Звернення до президента України. Орест Миколаївич озвучить. Шановний головуючий, шановні депутати, я приїхав на сесію від імені львівських шахтарів та хлопців, які зараз стали на захист інтересів цих шахтарів і їхній безпечності. На протязі двох неділь на території Львівської області Сокальський район, містечко Соснівка, заблоковані 165 вагонів російської железної дороги, свіжих, випущених 20.03.2019 року, гружені газовим сортом вугля. Тобто після того, як були заблоковані ці вагони, приїхались по місцевих шахтах цього газового вугля на території Львівської і Волинської області дуже багато. Вугіль низькосортний, поставка Російська Федерація. Зараз 160 вагонів заблоковані силами шахтарів, представниками добровільчих батальйонів, Збройних сил України, хлопців, які відслужили. Чому я звертаюся за допомогою і з проханням від імені шахтарів підтримати нас? Була ситуація в прошлому році, 2018 році, 3.03, коли за 5 законів, які
ми требували від нашого бывшего гаранта це зняття неприкосновенності, імпічмент, зміни в судова реформа. Нещасним шляхом нас було 95 чоловік, сверх 2 тисяч спецпризначенців переламали добровільців. Україна промовчала, ніхто не відреагував. Ситуація по Львівській області подібна випадку під Верховною Радою. Тобто центральні канали мовчать, ОБСЄ крутиться, ніхто не реагує, хазяїва не появляються вугля, ніхто на себе цей вугль не бере. Вагони 165 штук з вуглем стоять, блокуються. В будь-яку хвилину можна чекати будь-якої реакції. Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, Волинська область на рівні обласних рад, обласних адміністрацій, в обласних депутатських корпусів підтримує нашу блокаду. В мене є коротеньке таке, як львів'яни звернулися, так, звернення до президента України, голови Верховної Ради України, голови Служби безпеки України, Генеральної прокуратури. Ми, депутати Львівської обласної ради, обурені ситуацією, що склалась на вугільній галузі Львівщини, зокрема торгівлею російським вугіллям. Так, 1 вересня 2019 року на залізничну станцію Сілець, Завони, місце Соснівка, прибуло 49 вагонів, завантажених російським вугіллям. Абсолютно всі вагони містять російську абревіатуру і приписані Московській області. Ця звістка обурила місцеве населення, членів громадських організацій, ветеранів, воїнів АТО. У той час, коли наші хлопці, захищаючи територіальну цілісність держави від зазіхань російських окупантів, ми торгуємо вугіллям з Росією. Станом на 19 число 2019 року на залізничну станцію прибуло всього 160 вагонів вугілля. Просимо звернути увагу і заборонити торгівлю російським вугіллям. Прийнято на 20-й сесії Львівської обласної ради 7-го скликання 10 вересня 2019 року. Шановні колеги, прошу підтримати цю блокаду. Ну, торгівля з Російською Федерацією в наш час, ну, тим більше з нашими змінами. Прошу уважати і підтримати наш. Дякую, Ірина Сергійович. Донести до... Шановні колеги, дійсно звернення прийнято нашими колегами Львівської, і ми зараз просто прошу проголосувати підтримку звернення Львівської обласної ради. Ми навіть не будемо формувати інший текст, результативна частина прийнято рішення буде підтримати звернення колег-депутатів Львівської обласної ради і за їхнім текстом, який озвучує Ірина Сергійович. Прошу голосувати. Ми нічого не коригуємо. За 65 звернення підтримано, рішення прийнято. Шановні колеги, згідно регламенту у нас оголошується перерва. Перерва рівно 1 година. Під час перерви представники депутатських фракцій в обласній раді мають опрацювати нам уточнені пропозиції по двох зверненнях. А голів фракцій я би просив буквально на 2 хвилини зайти до мене в кабінет прямо зараз.